критичного мислення і планування. І для цього ми проводимо фаховий турнір. Просить, щоб я повідомив, що 10 січня всі гості та герої нашого Майдану можуть записатися до фонтану на протестене. До фонтану на протестене на вас чекають організатори Олександр та Руслан. Тому шукайтесь там біля фонтану Олександра та Руслана і записуйтеся на шаховий турнір. Це дуже має нас і вольний відбуватись, і настільний теніс. До речі, по настільному тенісу я готовий змагатися. Я чемпіон двох районів, Кавлицького і Баришівського по тенісу, так що згадаю молодість. Дякую, друзі. Пані Галино, я вас знову вітаю. 92-річна наша киянка, яка кожного дня з нами, і я не можу не привітати пані Галину. Ну, а від 92-річних до 2-річних, ну, можливо, 3-х. Знову манюні на сцені, львів'яни. Львів, є? Добре, під'їжджають вже з кутею, так, масни. Будемо до гору заходити у вашу оцель, щоб ми щасливо і довго здобулися, а все, що задумали, щоб збулося.